Мы вот живем через дорогу рядом, и у нас и стекла повыпадали в доме, и я с ребенком на руках, и выбухова хвиля нас волной ударила, и я вот мы упали вместе. Да и нога тут сбита. Мы вместе упали нас. В результате детонирования боеприпасов загорелся стоящий рядом пустующий торговый центр. Російська ракета ударила саме по цьому об'єкту. Ціле спрямовано. Очевидно, що такий був наказ. Очевидно, що такі координати отримали російські вбивці для цієї ракети. Вони хотіли убити якнайбільше людей в мирному місті, в звичайному торговельному центрі. Я б дуже хотіла тут залишитися, але в мене тривога настільки піднімається, що я боюся за життя своїх дітей і швидше всього ми будемо звідсіля виїжджати. Дуже не хочеться покидати кордону України. Роздивлююсь такий варіант, що прийдеться виїхати з країни до моменту закінчення війни.